Діти, які ходять до пальчочки на години руського язика, вчора мали нагоду пробувати з рецитації і шпіванку по-руски, яку пририхтали за веселинку. Бо вчорajša година була і генеральна проба перед тот 17. фестивал дитинської творчості. Понеже ми прошлого року не мали останню годину отриману, того року ми ще зажлем намагали, щоб то було отримане, але понеже у пальчочки isto majú zakončujúci programy. Tak sme še nechceli sme še miešať, bo tam vecka jezdí veľa rodičov, vecka im trebajú lávky, trebajú im karsteli, da nebudeme tam zbytí. Tak sme zamodlili direktorku Ruského kultúrneho centru, že by nám ustúpili prostory u matky, že by sme otримали ту останню годину, таку ще подружили. Понеже ще години руського язика у пальчочки отримують раз до тижня, по думанню виховательки Олександрі Колбас за рецитації найзаслужніші родичі. Програмка, ktorú djeci včera vežbali, mala by buď vyvezena i na jutre u Ramikoh Veselinki, tižu prostoriju Ruskого kultúrneho centru.